СБУ знову приходить за сім'єю Віктора Медведчука. Цього разу затримано закарпатського рекетира, який претендував на місце народного депутата України. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин» у студії Наталія Мартинюк. У цьому випуску розповімо про те, як обласні обранці Закарпаття вимагають сотні тисяч доларів, збагачуючись на злочинних схемах. Служба безпеки України затримала чинного депутата Закарпатської ОВА та колишнього представника ОПЗЖ в області Івана Чубирко. Повідомляється, що цей чоловік займався рекетом. У відомстві зазначають, що Чубирко створив злочинне угрупування з метою тероризувати жителів області та фізичним шляхом вибивати з людей гроші. Вони штучно створювали комерційні конфлікти, після чого ОПГ вимагало великі суми за можливість вирішити ситуацію. СБУ затримала депутата та його спільників під час передачі їм першої частини грошей від постраждалого підприємця. З нього вимагали 135 тисяч доларів. Бізнесмени були затримані при передачі першого траншу в розмірі 20 тисяч доларів. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Здавалося б, що в цій ситуації не сталося нічого нового. Дрібний обласний чиновник користується своїм владним становищем з метою збагатитися. Але не все так однозначно. Виявилося, що Іван Чубирко відомий не лише своїми злочинними схемами, а й родинними зв'язками. Служба безпеки України повідомляє, що він є кумом колишнього народного депутата Віктора Медведчука. Окрім цього, він був одружений на сестрі Оксани Марченко. Також у відомстві зазначають, що Чубирко мав стати народним депутатом України замість Іллі Ківи, який втік до Москви і якого згодом позбавили депутатського мандата. Але стати парламентарієм у закарпатської породі хрещеного батька так і не вийшло. Нагадаємо про персону Віктора Медведчука, який раніше в Україні обіймав посаду глави адміністрації президента і був народним депутатом. На момент повномасштабного вторгнення кум Володимира Путіна перебував під домашнім арештом. У перші дні Служба безпеки затримала Медведчука під час спроби втечі з країни. Згодом він брав участь у масштабному обміні, під час якого в Україну назад повернулися захисники Азовсталі. Друзі, нагадуємо, що свою думку ви завжди можете написати у коментарі. Тож чекаємо. До зустрічі!